Ще один виклик для української економіки в час війни – робочі місця і розвиток середнього та малого бізнесу. На Рівненщині, приміром, активно розвивається тваринництво. Фермери не лише не зменшують поголів'я, а й навпаки, їм вдається навіть збільшити чисельність живності. Усе кажуть заради продовольчої безпеки. Мої колеги побували у найбільшій овечій фермі Рівненщини, де утримують понад 1000 овець. Репортаж Сніжани Сидорук далі. Ця овеча ферма запрацювала на Рівненщині менш як за півроку до початку повномасштабного вторгнення. Восени 21-го підприємці скористалися державною підтримкою і закупили 500 овець. Відкривали ферму, розповідає директор, щоб постачати м'ясо до Туреччини. Але велика війна закрила кордони, тож баранину беруть хіба що місцеві покупці. Та попри це бізнес не лише не згорнули, а й збільшили поголів'я більш як удвічі. Нині тут вирощують майже 1200 овець. Роди круглий рік. Ну зараз тут на випасі за літній період, по даний час десь окотилося 180 вівземату. Ну, вони народжують одна, дві, буває три. Це від одного дня і до двох тижнів. Тут зараз десь до 30 вівземату із ягнятами. Це найбільша овеча ферма на Рівненщині. Тут розводять дві породи овець, обидві м'ясні. Як тільки отакі раби, то це вже є дорпер. А чорні це ягнята, це романівська порода. Віктор усе життя пропрацював агрономом, а от тепер займається вівчарством. Каже, справа не з легких, роботи біля овець багато, тварини потребують постійного догляду, корми заготовляють самотужки. Ми виживаємо як можемо, ну я це розумію, що цю ситуацію, яка сталася в державі. Ну але вже нема куди виступати, 30 гектарів луга в нас тут, ми косимо сіно, в нас є 40 гектарів землі в оренді. На 1150 голів треба кормова база. Бо без кормів, звісно, купити не накупляється. З усією отарою справляються кілька доглядачів. Один із них – пан Віталій. На фермі чоловік працює з першого дня. Каже, тварини не надто вибагливі, та ще й дуже слухняні. Головне, щоб у них було достатньо їжі та води. Сіно, все, як не має бути. Подаємо їсти, вода, ну все, прекрасно. На природі. Вони, як воно одне побігло, то всі бежать одне за одне. Попити води, віддихнуть трошки. О, і там далі пораємося з тими, виганяємо все, як не має бути, підпасуємо пиї. Ми поїмо із джерела. Там є джерело природне, за метрів 70 біля ставка. Там. У нас стоїть там насос, проведені труби, і це туди в корита заливаємо джерельну воду. Це вони п'ють чисту джерельну воду, це більше нічого, ніяких преміксів. Оце із овес, ячмінь, кукуруза, ну ще туди мішаємо крейду, сіль. Попри військовий стан, аграрії Рівненщини розвивають галузь тваринництва. Тут і нові робочі місця. Це і продовольча база країни, яка воює, переконані у департаменті агропромислового розвитку. Ми сьогодні бачимо по суб'єктах господарювання зростання на 5% поголів'я корів, де ми впродовж попередніх років 4 відслідковували спад поголів'я. На сьогодні є зростання поголів'я свиней в межах 15%. На сьогодні збільшення поголів'я понад 50% овець. Вівчарство для Рівненщини доволі нетиповий напрям, ним займається лише декілька господарств. І поки триває війна, немає ринків збуту. Та фермери надії не втрачають. На цій овечій фермі вже міркують над тим, як перетворити свою кошару на туристичну локацію. З Рівненщини з Вірою у Перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».